Доброго ранку. До вашої уваги порція свіжої та актуальної інформації. Традиційно почнемо із найголовнішого. Протягом минулої доби російські найманці на сході країни майже 40 разів використовували зброю проти українських захисників. Поблизу Авдіївки та шахти Бутівка противник застосував стрілецьку зброю, великокаліберні кулемети, гранатомети різних систем, а також заборонені мінськими домовленостями 120-мм міномети. Також зброю терористи використовували поруч Лебединського, а згодом і Новотроїцького та Павлополя. У районі Мар'їнки російські найманці застосували БМП, інформують у штабі. Двічі по позиціям поруч Майорська та Зайцево ворог відкривав вогонь з мінометів калібру 82 та 120 мм, а поблизу Луганського – з великокаліберних кулеметів та гранатометів різних систем. На Маріупольському напрямку бойовики здійснили 18 обстрілів позицій Збройних сил України. Тричі під ворожим вогнем опинились опорні пункти українських підрозділів поблизу Новотроїцького та Водяного, де по них найманці гатили з великокаліберних кулеметів та 82-мм мінометів. Підозрюваним у вбивствах на Майдані екс-беркутівцям хочуть подовжити арешт. 12 червня закінчується термін тримання під вартою 5 колишніх силовиків, тому завтра державне обвинувачення ініціюватиме питання, аби продовжити арешт ще на 2 місяці. Колишніх бійців спецпідрозділу «Беркут» звинувачують у вбивстві 39 активістів Майдану в 2014 році на вулиці Інститутській. Серед інкримінованих злочинів також викрадення людей і приховування зброї після масових розстрілів. Більше половини суддів провалили пілотну переатестацію, яку було проведено у рамках розробки судової реформи. Про це розповів міністр юстиції Павло Петренко. За його словами, із 300 служителів Феміди, які проходили переатестацію, 54% провалили її. Серед причин міністр назвав недостатні професійні знання судді або неспроможність підтвердити свій майновий стан. До речі, 17% суддів, яких запросили на переатестацію, взагалі відмовилися її проходити. Петренко зауважив, що згідно з новою редакцією закону про судочинство, суддя підлягає звільненню у разі відмови проходити переатестацію або у разі провалу на конкурсі з відбору до нових суддів. І ті судді, які не пройшли пілотну атестацію, можуть бути звільнені у вересні, коли законодавчі зміни набудуть чинності. Мобільний офіс поліції запрацював у Києві, поки єдиний в Україні, згодом таки мають з'явитися в інших населених пунктах. За словами голови відомства Хатії Деканоїдзе, перш за все вони з'являться у сільській місцевості, де немає належних умов для прийому громадян поліцейськими. Мобільні офіси оснащені комп'ютерами і модемами для доступу в інтернет. Окрім швидкого реагування на звернення, поліціянти можуть при потребі надати медичну допомогу чи проконсультувати з певних питань. Наприклад, розказати туристам, як дістатися потрібної вулиці чи об'єкта. Якщо до нас звертається заявник, ми реєструємо його звернення за допомогою цього мобільно-логістичного пристрою, планшета, який з'єднується з головним сервером головного управління Національної поліції в місті Києві, і реєстрація здійснюється в декілька секунд. Основна задача мобільного пункту – це, звичайно, допомога громадянам, прийняття заяв та повідомлень від громадян та оперативне їх вирішення, їхніх проблем та оперативне реагування. Четверо дітей зі шкільного табору при спеціалізованій школі номер 239 в Оболонському районі Києва потрапили в лікарню з ознаками отруєння. Поки невідомо, що саме стало збудником інфекції. У школі ймовірність отруєння продуктами харчування категорично відкидають. У навчальному закладі припускають, що підхопити інфекцію школярі могли за інших обставин. Що ж насправді вклало дітей на лікарняні ліжка, стане відомо за кілька днів, коли з'являться результати всіх аналізів і досліджень, які наразі проводять. Діти всі були в різних групах, діти були пов'язані лише єдиним фактором – це продуктами харчування з харчоблоку. І на сьогоднішній день ми не встановлені, що ймовірне джерело інфекції. Проводяться дослідження як людей, які проводили обслуговування дітей, так і проводяться дослідження лабораторно продуктів харчування і взагалі на харчоблоку. У нас сьогодні був терапевт із нашої лікарні. Вона обійшла всі палати, в яких діти зараз проживають, можна так сказати. Вона обійшла їдальню, пройшла по туалетах. Тобто все це вона подивилася і сказала, що та інфекція, яка зараз є, вона занесена ззовні.
Громадяни України стали частіше розмовляти українською як вдома, так і на роботі. Про це свідчать результати опитування Центру Разумкова. Дослідження проводили в усіх регіонах України за винятком Криму і тимчасово окупованих територій Донецької та Луганської областей. Відтак, більшість, а саме 60% громадян вважають рідною мовою українську. 15% – російську, 22% – і українською, і російською однаковою мірою, а для 2% респондентів рідними є інші мови. Вдома 44% опитаних розмовляють українською, приблизно стільки ж використовують державну мову і на роботі. Усього було опитано 10 тисяч 71 респондент віком від 18 років. Теоретична похибка вибірки – 1%. Центр міста озеленюють рулонною травою. Один із таких газонів вкладають на Майдані Незалежності. У Київ-Зеленбуді віддали перевагу саме рулонному типу газону через його довговічність. Тоді як повноцінної зелені від висіяної трави чекати доводиться тижнями. Кажуть, що навіть підприємці, інвестуючи в справу, власні кошти часто звертаються з проханнями саме у такий спосіб озеленити територію. Роботи завершать найближчим часом. Обычно мы высеиваем газон, то есть делается посевка, да, там специально готовится грунт, земля, и газон сходит там на протяжении, там, в зависимости от полива и так далее, 2-3 недель. Но в данном случае, так как это центр города, есть специальные рулонные газоны, которые укладываются, они более долговечные. Уже цієї п'ятниці на території Печерського ландшафтного парку «Співочі поле» відкриється виставка квітів «Місто майбутнього». Про це повідомили у Київ-Зеленбуді. У вазі киян та гостей міста представлять еко-майбутнє столиці. Особливістю виставки став оновлений підхід до створення композицій. Усі конструкції досить масштабні і в основному мають металеві каркаси. Також використовувалися сучасні інертні матеріали, такі як пластик, полікарбонат та оргскло. На створення композиції пішло більш ніж 300 тисяч квітів. Упродовж виставки кожних вихідних на Співочому полі відбуватимуться концерти та масштабні культурні заходи, працюватиме кінотеатр під відкритим небом. «Там знизу тихо» – короткометражку з такою назвою презентували у столичній підземці цієї ночі. Документальна стрічка відкриває звичний для людей метрополітен зсередини. Знайомить з його працівниками та їхніми долями. Автор фільму Ксенія Марченко кілька тижнів провела у глибинах підземки, аби побачити, відчути та показати її очима співробітників. Пасажири дуже поспішають і часто не помічають того, що відбувається тут на платформі, як працює персонал, з якими проблемами вони тут стикаються, в якому ритмі вони живуть. І якщо тут перебувати хоча б годину-півтори, то можна зрозуміти, що працівники, які допомагають нам поспішати в ті потрібні місця, куди ми хочемо дібратися, вони дуже дисципліновані, вони мало спілкуються одне з одним, і між ними відбувається та тиша, в яку я взяла в заголовок, там знизу тихо. Я думаю, цей фільм схвилює кожного киянина і кожну киянку, тому що ми щодня їздимо в метро і ми чуємо, що метрополітен – це швидкий та надійний засіб пересування. Але ми ніколи не бачимо фільм очима тих людей, які тут працюють. Ми завжди поспішаємо кудись, а є ось ця ціла сфера київського метрополітену, машиністів, бюро знахідок, там тіточки, які сидять в скляних будках внизу станції. Що відчувають вони, що бачать вони? Це якийсь абсолютно новий погляд на метро, дуже цікавий, дуже поетичний, дуже ліричний. І я думаю, ми всі любимо метро, ми б без нього просто це місто б померло і задихнулося. І ось це якийсь новий, незвичний погляд, таємниця метро. Європейський мовний союз оцінив вартість підготовки та проведення Євробачення в Україні у 15 мільйонів євро. Про це заявив генеральний директор національної телекомпанії України Зураба Лосанія. Він уточнив, що ця оцінка не є остаточною, але саме ці дані попередньо представлятимуть Кабінету міністрів на розгляд. До слова, Європейський мовний союз може частково компенсувати витрати на конкурс після його проведення. Нагадаю, 14 травня відбувся фінал конкурсу «Євробачення-2016», якому перемогла українська співачка Джамала з піснею «1944», присвяченій депортації кримських татар при Сталіні. За умовами конкурсу, право проводити його в наступному році перейшло до країни-переможниці. Ось такими були новини у мене. А ось що для вас підготували бадьорі Влад та Настя, вони анонсуватимуть просто зараз. Юлічко, дякуємо тобі за таку прекрасну, чудову добірку новин. До речі, чекаєш на Євробачення? От скажи відверто.
Поки що, мабуть, ні, тому що замало часу пройшло від нашої перемоги. Але думаю, що десь восени це вже почне відчуватися набагато яскравіше. Восени залишиться 109 місяців до Євробачення, але думаю, що будемо всі чекати його з нетерпінням. Ми дякуємо тобі за свіжу порцію інформації. Власне, з такою будемо дивитися тебе о 13-й і завтра чекати о 7-й. Бажаю вам вдалого завершення ефіру, цікавих гостей, цікавих розмов. І побачимось завтра о 7-й. До зустрічі. А у нас, власне, до завершення ефіру залишається менше 20 хвилин, але інформації у нас ще вдосталь. Отож, далі про таке. Ми чекаємо в гості на оркестр, котрий прищеплює українцям любов до симфонічної музики. Lords of the Sounds розкажуть свою історію та поділяться секретами успіху. Ми впевнені, що буде неймовірно цікаво, тож перемикати не радимо. У студентів КПІ з'явився іще один привід пишатися своїм вишем. Американський художник Арон Лі Хілл створив на стінах навчального закладу новий мурал. Як він виглядає, цей мурал, і яка його концепція, знає Андрій Нєшин. Він вже з нами на зв'язку. Андрію, привіт! Отже, показуй нам насамперед цей мурал і розповідай, як довго митець працював над його створенням, які використовував матеріали, скільки фарби пішло. Ну, власне, все, що тобі відомо. Вітаю, студія, доброго ранку, глядачі. Наразі буваю біля будівлі Центру культури з Київського політехнічного інституту. І дійсно тут з'явився новий мурал. От я його покажу, як він виглядає на будівлі. Отак. І дійсно, як Владже сказав, американський художник, його створив американський художник Арон Лі Хілл. Також мені відомо, що КПІ, це і всім відомо, це що це знаний і провідний технічний виш нашої країни. І тому не дивно, що художник у своїй роботі намалював саме такий мурал. За його ідеєю, от ще раз я його покажу, за його ідеєю, він намалював людські фігури, такі вони біжать назустріч друг другу. Да? І це атоми, за його задумом, це атоми в андроїдному колайдері. Таким чином це відображає теорію великого за ідеєю митця. І тож я сподіваюся, що ця робота буде заохочувати студентів добре вчитися і надихати на творче звершення. Студія. Ну що ж, а ми, Андрію, дякуємо тобі і зичимо тобі натхнення на нові та цікаві включення. Я ж нагадаю, що про новий мурал, який з'явився у столиці на території КПІ, нам розповів наш журналіст Андрій Нєшин. Я люблю і люблю українську народну пісню і українську музику. Так свого часу говорив Михайло Донець, видатний український оперний співак. Він одна з найтрагічніших і водночас найтиповіших жертв більшовизму. Убивство в НКВД-ській катівні цього унікального митця, якого сучасники називали українським Шаляпіним, є неспростовним свідченням того, що в імперії не існувало ані моральних норм, ані духовних цінностей. Утім, за своє життя в оперне мистецтво Михайло Донець зробив неоцінений внесок. Детальніше – далі у сюжеті. Михайло Іванович Донець народився 23 січня 1883 року у багатодітній робітничій родині. Батько його походив з безземельних селян Василькова. Михайло з 8 років співав у церковному хорі, потім у дитячому хорі Київської опери. До скарбниці національної музичної культури увійшли унікальні образи, створені Донцем. Це Тарас Бульба в одноіменній опері Лисенка, Карась в Запорожці за Дунаєм Голока Артемовського, Виборний в Наталці Полтавці Лисенка, Досифей у Хованщині Мусоргського і багато інших. Як актор Михайло Донець змагався навіть з Федором Шаляпіним і його величали українським Шаляпіним. Донець важко пережив поразку знищення Української Народної Республіки. Радянська влада не пробачила йому участі в Українській революції. Її дратувала непокора співака, його волелюбність. Артиста заарештували 2 липня 1941 року в стінах оперного театру і вивезли у невідомому напрямку. Справжня дата смерті, яку вдалося встановити, 10 липня 1941 року. Смерть майстра була мученицькою. Тортури тривали кілька днів, потім розстріл і на десятиліття забуте ім'я. Тодішня влада намагалася стерти з лиця землі навіть згадки про видатного співака. Але правда про гіганта української оперної сцени нині повертається в нашу національну культуру. У Солом'янському районі столиці одна з вулиць носить ім'я видатного баса.